Мультимедійний проєкт «Переможці», який вже бачили Брюссель і Київ, до 31 березня у Дніпропетровську. Експозиція активно служить вихованню дітей. У приміщенні діорами організували уроки мужності для школярів. Зворушливий фотопроєкт присвячений військовим і волонтерам, які живуть з протезами, доповнили зустрічами дітей з учасниками АТО. На перший такий захід запросили вихованців Центру для дітей з вадами слуху та мовлення. Ці відвідувачі виставки особливі. Вони мають вади слуху та мовлення. Вони самі щодня зустрічаються з труднощами життя. Тепер уважно роздивляються фотороботи і слухають історії про героїв. Усміхнені та впевнені хлопці, які дивляться з фотографій, справляють неабияке враження. Подача цих фотографій, то, що, оказывается, це не страшно, після цього можна жити, можна улыбатися, можна радуватися житті, мечтати. Тобто на цьому життя не останавливається, а треба тільки йти вперед. У нас є мальчишки, які займаються карате, легкою атлетикою, тобто вони кажуть, от ми дивилися, от я зможу і ніякі складності там не помішають мені в цій житті. Дівчата відзначають, хлопці на фото і ще й дуже гарні. Софія після перегляду робіт розчулилася. Хочу побажати навіть от тим людям, яким вже важко, не хочеться жити, далі жити. І це було у них добре. Було щастя, любов у житті, хобі. І все добре. Про війну вихованці центру знають не з чуток. Старші хлопці бували в гостях у 93-ї бригади, їздили на полігон. Сьогодні зустрілися з заступником командиру батареї зенітно-ракетного дивізіону. Андрій Макаров розповів про свій бойовий шлях, про те, як приємно було отримувати листи і обереги від дітей. Каже, що подібні зустрічі надзвичайно важливі та цікаві і бійцям, і школярам. Розказуємо з самого початку, як все відбувалося, як накоплювалася така ситуація на востокі України. Об'ясняю, чому вийшли такі хвилювання, чому у людей оказалось на руках оружие, чому вдруг появились вот вооруженные отряды. Ну і, в общем, в динаміки, як ці события розворачувалися з нашої сторони і зі сторони Восточної України. Виставка «Сили та натхнення» діятиме до 31 березня. Уроки мужності планують зробити постійними. На сьогоднішній день відправлені письма на школу Дніпропетровська, так що всі бажаючі можуть посетити виставку, і ми з удовольствием будемо приймати дітей і показувати їм цю фотовиставку. Нагадаємо, що мультимедійний проєкт «Переможці» розповідає про 17 мужніх, красивих і сильних чоловіків та одну жінку-волонтера – наших захисників, котрі втратили частини тіла у воєнних діях на сході України, але не втратили сили духу. Це спільний проєкт «1+1» та журналу «Віва». Кошти, виручені від продажу спецвипуску, йдуть на розвиток сучасного протезування в Україні. Анастасія Гречникова, Олександр Височин, новини 9 каналу.